Профільний комітет на засіданні 12 квітня підтримав законопроект депутатів групи «Довіра», членами якої є Василь Петьовко, Валерій Лунченко, Владислав Поляк та Роберт Горват. Номер 3034 щодо обмеження заробітних плат чиновників і інших посадових осіб. Законопроектом депутатів від групи «Довіра» визначається, що максимальний розмір місячної зарплати керівних працівників органів державної влади або утворених такими органами державної влади підприємств, установ та організацій, народних депутатів, державних службовців та посадових осіб органів місцевого самоврядування не може перевищувати 15 мінімальних заробітних плат. За приклад, автори законопроекту взяли досвід європейських країн, зокрема Польщі, де заробітні плати чиновників, в тому числі і перших осіб держави, прив'язані до середньої та мінімальної заробітних плат.